Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Я-Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці, 11 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в 9 годині відбудеться покладання квітів до меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдані Незалежності в обласному центрі. Про це новинам на Суспільному повідомила головний спеціаліст інформаційного управління Хмельницької міської ради Наталія Воронка. Та додає, в 10-й відбудеться панахида за загиблими героями російсько-української війни та освячення пам'ятників на кладовищі в мікрорайоні Ракове. На місці подій працюватиме наша знімальна група. Подробиці дивіться в наступних випусках новин, а також на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Facebook. Триває реєстрація для проходження повторної сесії єдиного вступного іспиту з іноземних мов для вступу на магістратуру. Про це новинам на Суспільному повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, повторну сесію організували для тих, хто не встиг зареєструватися у травні або ж незадоволені результатами тестування. Складатимуть іспит 5 листопада на базі Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, додає Ірина Ковальчук. Для того, щоб дати можливість цим двом категоріям все ж таки вступу до магістратури, проводиться ось ця спеціальна сесія. Спеціальна сесія буде проводитись на базі вищих навчальних закладів. Замовлення приймають самі вищі навчальні заклади. Реєстрація на спеціальну сесію буде проводитися з 7 по 15 жовтня. До цього часу всі, хто має намір вступити до магістратури, повинні звернутися до тих вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, до яких вони мріють вступити, і поцікавитися, чи ці їх вищі навчальні заклади продовжили терміни прийому документів на магістратуру. Але слід зазначити, що є можливість вступу на магістратуру, але лише за формою навчання контракт. Додаткова сесія єдиного вступного іспиту з іноземних мов платна, каже Ірина Ковальчук. Її вартість оприлюднена на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти і складає 495 гривень. Ірина Ковальчук зазначає, якщо протягом 5 робочих днів із дня завершення реєстрації оплату цієї послуги не здійснено, реєстрація вступника для участі у спецсесії скасовується українським центром. Екзаменаційний листок такої особи вважається недійсним. Ліцей номер 1 у селищі Летичів одним із перших став автономним розпорядником коштів у місцевому ОТГ. З 2016 року він є опорним освітнім закладом у громаді, каже виконувачка обов'язків директора навчального закладу Валентина Боднар. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. Летичівський ліцей номер 1 був одним з перших, хто взяв участь у проєкті Кабінету міністрів щодо утворення в ОТГ опорного закладу, розповідає виконувачка обов'язків директора ліцею Валентина Боднар. Додає, створюють всі умови, аби учні ліцею селища мали можливість здобувати знання на рівні шкіл обласного центру. Діти мають можливість працювати на лабораторних, практичних роботах, мати достойне обладнання і відповідно тому вони краще здають зовнішнє незалежне оцінювання. Ну, ми мали 44 випускники, всі з них поступили до вищих навчальних закладів цього року. І серед них були і учні сільських шкіл, які до нас приїжджали з сільських шкіл і навчалися. Всього навчається 993 учні, з яких 36 учнів навчаються в козачківській філії, всі інші в опорному закладі. 1 жовтня вони стали розпорядниками коштів 3-го ступеня, що передбачає витрачання коштів безпосередньо на утримання свого апарату або на централізовані заходи, каже Валентина Боднар. При нашій школі створений інклюзивний центр об'єднаної територіальної громади Летичева і взагалі Летичівського району. Там навчаються, дають допомогу тим дітям, які мають особливі умови, тобто діти хворі, яким потрібно особливі умови для навчання і виховання, тобто корекційна робота. З вересня у ліцеї функціонують локери, тобто індивідуальні скриньки для особистих речей, встановлені за грантові кошти. За підтримки громади у школі з'явився новий спортивний майданчик та розписана самчиківським розписом їдальня з лінією швидкого харчування. Вона може розмістити 150 дітей. Ціни доступні, страви свіжі, каже комірник їдальні Марія Майструк. Великий асортимент і м'ясних блюд, і гарячих страв готовиться, також салати, і
Діти розраховують на кожен на свої кишенькові гроші. Можуть похарчуватися і на 3 гривні, можуть і на 12, і на 30, в залежності, в кого скільки є коштів. Полюбляють вареники ліниві, полюбляють відбивні курячі, котлети, печінку, рибу жарену, майже все. Опорна школа в Летичеві утворилася у 2016 році з 3 філіями ВТГ. Цьогоріч, каже селищний голова Летичева Ігор Тисячний, провели оптимізацію, а дітей сіл Бохни та Грушківці перевели до Летичівської опорної школи. Вона наповнена новими навчальними засобами. Це бомбезно. В нас є те, що немає в місті Хмельницькому. Ми все робили для того, щоб наш учень йшов в вищий навчальний заклад, і йому це не було дико. Він бачив все, що є передове, все є в наших школах, і діти вміють цим користуватися. 2 корпуси на території ліцею планують реконструювати. Це колишній гуртожиток на 60 місць, функція якого хочуть поновити. На базі іншого корпусу планують створити початкову школу. Загальна вартість проєкту реконструкції – 12,8 мільйонів гривень. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Далі на «Я Поділля» твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.